Фармадол – таблетки від головного болю. Усім привіт! Мене звати Ірина Ебралідзе. Мені 22 роки і я з міста Одеса. І це моя перша сторіс на голос країни. Я неймовірно щаслива, що мені випала честь відкривати 11-й сезон «Голос України». Це моя мрія і мрія моєї мами. Але, на жаль, її більше зі мною нема. Мене мама навчила бути сильною. Вона казала, що буде день, коли мене не стане. І якщо в тебе буде концерт, ніколи від нього не відмовляйся. Співай, співай для мене. Завжди перший учасник задає нам ритм, задає нам тонус, задає нам настрій. Перший учасник тоді має щось таке круте заспівати, щоб нас так... Подивись, яка група підтримки, глянь! О, привіт! Ну, Боже, дивися, з твоїм зображенням всі, клас! Тепер все має бути класно. Іра, на сцену, вперед! Хто сте вже? Хвилюючий момент, можу сказати. Зустрічаємо першого учасника. Навіть сьогодні мені дуже тяжко виходити на сцену, морально, але я пам'ятаю головне, що я завжди буду співати для неї. Добрий вечір! Ми вас раді вітати. Ви сьогодні перша, кого ми маємо честь послухати на голосі. Спасибо огромное, Тім, спасибо. Це було неймовірно просто. Я тепер не знаю, що... Отут я тепер вже не знаю, що робити. І відчуваю так, що, мабуть, ви нас будете тут навчати всіх. Якщо колеги не проти, але я бачив Тіну, як вона була теж в шоці. Це було круто. Наскільки професійно? Де такому навчають? Хто ви? Звідки ви?
Всем добрый вечер. Меня зовут Ирина Эбралидзе. Я из города Одесса. Здравствуйте, Ирина. В мир музыки меня привела моя мама. Я сначала училась в музыкальной школе по классу скрипка и фортепиано. И затем я начала петь. И моя мечта была и есть стоять на этой сцене. Это самое важное для меня. Ви перші, і всі чотири крісла повернулися до вас. Я вас вітаю з цим успіхом. Спасибо огромное. Дуже імпонує ваша сором'язливість, ваш вокал. Мені здається, в таких чистих людях є справжність, за якою ми всі сумуємо. Спасибо большое. Ви вибрали очень крутую исполнительницу сегодня и очень крутую песню Билли Айлиш, которая стала триумфатором Грэмми в этом году. Это саундтрек этого года, и я благодарю вас за выбор этой песни. Для меня Билли Айлиш, в принципе, перевернула мир поп-музыки. Я хочу, чтобы вы стали триумфатором и открытием этого голоса краины. Спасибо огромное. Очень сильный голос, очень красивые кудряшки, очень... красивая, оригинальная. Вы, в общем, все у вас есть для того, чтобы ну, не только в шоу побеждать, а в жизни. То, что я слышу, это поражает. Я бы уже к вам на концерт пошел. Спасибо огромное, Тим, спасибо. У нас с тобой сегодня премьера, Петюня. Олег, ну это для нас всех премьера, ну серьезно. У нас каждый голос как новый, правда? А, обновляется, так обновляется. Это же перезавантаження. Ми всі хочемо з вами працювати і запрошуємо вас в команду, вам прийдеться все ж таки обирати. Я не знаю, чи ви очікували, що всі четверо до вас повернуться. Обирайте серцем. Я шукаю тих, хто стане справжньою зіркою, і я бачу це в вас. Я хотіла б поблагодарити вас за ваш труд, за вашу любов до музики і за те, що ви даєте надію другим ребятам, вокалістам. Я хочу пойти к тренеру, который неоднократно уже побеждал. Он тут единственный, она вернее. Поэтому мы уже догадались. Ирина, можно не тянуть дальше. Который победил себя, свою неуверенность. У которого популярность заключается в том, что он делает все с любовью. Это я. Это про меня вы сейчас такие теплые слова говорите. К артисту, который наконец-то построил успешную сольную карьеру. Додо, я выбираю тебя! Видишь? А ты меня! Да! Спасибо! Я думаю, сначала ты. Потом коллег. Потом запутала, опять запутала. Молодец. Ну, такой интриги не было. Настоящая артистка. Умничка. Не просто певица, шоумен. Да. Спасибо, спасибо. Я тебя не подведу. Я благодарю тебя за это. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо. Мне очень не терпится с тобой поработать. Мишель? А вон, глянь, ты же краще подруга появляется. Появляется? Как здорово, вы подружки? Да, да, да. Я не знала, как круто. Это, мне кажется, идеальный выбор. Я тебя поздравляю. Спасибо, Назир. Это было неожиданно и очень-очень приятно. Надюш, ну мы тебя поздравляем. Спасибо. Очень, очень Витаем. Сильная, крутая. Дуже, дуже. Очень, Ирина. Дякую. Неочікувано. Круто. Культові тренери та учасники, що дають надію. Унікальні голоси ексклюзивно в ефірі каналу 1+1 і на 1+1 відео.